Вшановували Степана Бандеру і в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Перед публікою виступили науковці, історики, які вивчали життя патріота та поділилися цікавими фактами. Історик Святослав Липовецький каже, що розповісти маловідомі факти із життя Степана Бандери складно, адже життя цього націоналіста на сьогодні досить досліджене і про його усі найважливіші дії та життєві ситуації людям відомо. Проте історик провів паралель між символами, які, на його думку, уже з самого початку життя Бандери віщували його непросту долю борця. Бандера означає прапор. Народився він 1 січня, у день, коли народився і священомученик Боніфацій, який трагічно загинув. А ще ім'я Степан – це ім'я першого християнина-мученика. Сама його біографія – сидів в польських тюрмах, сидів в нацистському концтаборі, загинув від рук радянського агента. Тобто вся його біографія – це біографія такого провідника, людини, яка боролася. Тобто тих 50 років, рівно 50 років життя – це людина, яка боролася і яка творила цей образ українця, який бореться. Учасники заходу наголошували, що Степан Бандера написав чимало праць про те, як українцям здобути свободу та розвивати свою державу. І ці праці мають стати пріоритетом для кожного українського політика. Як ми бачимо з життя нашої держави протягом 2016 року, ім'я Бандери зараз по праву займає те місце, яке він повинен зайняти в історії української держави. І, наприклад, колись Бандера в 50-х роках написав один такий вислів, який інколи піддавався сумніву. А саме він писав, що і настане той час, коли один скаже «Слава Україні», а мільйони йому будуть відповідати «Героям слава». І в 50-х роках багато було скептиків, які казали, не знати, чи такий час настане, оскільки Радянський Союз такий потужний і все інше. А зараз ми бачимо, немає Радянського Союзу, а є самостійна, соборна, сильна держава.